Ще одна позитивна історія у Харківському екопарку. Поповнення. Цього місяця на світ з'явилося лоша заввишки 35 сантиметрів. Його батьки – мініатюрні американські коники. Це штучно створений вид найменших коней у світі. Вони лагідні та довірливі, а ще можуть бути терапевтами для людей. Крім того, в зоопарку з'явилося перше бізоненя. Бачила звірят Оксана Нечипоренко. Не поні, а справжній коник. Щоправда, в мініатюрі. Леголасу трохи більше 2 тижнів. Зріст усього 35 сантиметрів. Має виразні очиці та стрункі ніжки. Активну прогулянку малий перемежовує смачним обідом. Здебільшого у Лего, як його лагідно кличуть доглядачі, молочна дієта. Хоча коник із задоволенням грумкотить і свіжою травичкою. Американські мініатюрні коники у Харківському екопарку з'явилися 3 роки тому. Окрім розмірів, вони ще мають товариський характер, тому вони гарні терапевти. Вони дуже ласкаві, вони дуже люблять спілкування, вони дуже люблять людину, вони не люблять залишатися одні без людини. І от тому для людей з особливими потребностями вони дуже підходять. Лего – не виключення. Він довірливий та цікавий до нового. Зубів зовсім немає, дуже-дуже обережно так. Бере, пробує на смак, як воно. Ну, знаєте, як всі дітки, все познає через рот. А от із бізоненням так не погратися. На захисті малого – тонна ваги та гострі роги. Занепокоєння у грізного батька малого теляти викликає навіть звичний доглядач. Не сприяє комунікації і їстівна пропозиція. Дивіться. Тривок. Якби я знаходився в лагері, вже б мене б не було. У природі в бізонів дитинчата народжуються щороку. У стаді, яке мешкає в екопарку, за 3 роки це перше теля. Його виявили 2 тижні тому. При обході побачили, що вже з'явився малыш. Стадо не трогали, тому що, щоб мама лишній раз не стресувала, і батько до що не зробив глупості, не наступив на животне. Мама завжди рядом, і якщо він навіть відходить від неї, вона його зове, він обратно повертається. Бізони – північноамериканські тварини. У 19 столітті вони були майже знищені і потрапили під захист. Та через повільне відновлення популяції і досі під загрозою зникнення. В Україні найбільше цих тварин мешкає у заповіднику Асканія-Нова. Вони є таким ярчайшим прикладом того, як спочатку чоловік по собственному недорозумінню майже повністю їх істребив, а тепер встановлюють популяцію. Тобто можна на це як ілюстрація змінення і взагалі відношення чоловіка до окружаючому світу. В екопарку сподіваються на поповнення і наступного року. Планують створити територію, де бізони зможуть жити у природних умовах, а допоки обирають малому бізоненяті ім'я. Оксана Нечипоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.